Такое тихой была, до ночь до Рождества, не протывожу первый крик младенца никого. Такое тихой была, до ночь до Рождества, но всему миру принесла такое торжество. У Бафуэми в тайне на всей не Христос трудился, всем на спасение, люди радійте, Христа вітайте, Богому Сину слав вітайте. Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вищих, лунать з неба слова святі. Співає небо, душа радіє, і слава щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила з'ясна з небес зоря. Співає небо, анічка тиха, спокоєм землю все горта. Там лі ясла, забудь перлиху, схилися низько до ніг Христа. Співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба не будь байдужим, хай сяє серце любов Христа. Амінь. Народився у яслях на сіні, славі нам відкрився, людям дав спасіння. Він прийшов на землю, в тілі як людина, весь світ облетіла радісна новина. Ангели співають небеса хваління, люди прославляють Бога за спасіння. Я вас всіх вітаю, святом тим чудовим, хай Господь угодній дай життя вам нове. Хай це радість, хай це свято нині радість вам дарує, а в серцях і душах лежу Господь панує. Щастя вам бажаю, радості і миру, і з Різдвом Христовим вас вітаю щиро, амінь, слава Богу. Над Вифлеємом зілка з'явилась, у Вифлеємі чудо свілсилось. В темнім загоєм з получ ягнятком нам народилось маленьке дитятко. Над небосвотні місяць і золі, в яслях малятко спить на соломі. Йосип заснає, і знає Малія, що колисають Божого Сина. В небі лунає Бог ваління, нині у людях благоваління. Над Вифлеємом зілонька сяє, і до Ісуса всіх закликає. Хтось, де немає милу та щастя, хай поспішає до Богих ясел. Амінь, слава Богу. Над Вифлеємом зірка з'явилась, у Вифлеємі чудо з'явилось. В темному загоні поруч з ягнятком нам народилось маленьке дитятко. Йосип зізнає, знає Марія, що колихає Божа Сина. Хто ще на небі лунає Бог хваління, нині у людя благовоління. Над Вифлеємом зірка сяє, і до Ісуса всіх закликає. Хто ще не має життя та щастя, гай поспішай до Бога в ясли. Амінь. Амінь. Слава Богу. Чудесний.
вот и снова Рождество, семь небесных торжеств. И этот день Христос пришел, что спасти нас мира зол. Вот и снова. Вот. И вот ты. Слава Богу, аминь. Хочу привітати вас велике свято радісті чудовим і Христом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, Його величаємо. Амінь. Слава Богу. Я щасливе по сьогодні день народження Христа. Піду з татом дім Господній, ця подія не пуста. Буду там саме співати, лише також кажу. Буду Спаса прославляти, бо давно його люблю. У Вифлеємі, в стайні, на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Синові славу віддайте. Амінь. Христос народився, любимо його, родився мені життя. Життя торжество, буде світло, наше царство небесне, що кожен день тут вірить, що ровно воскрес. Амінь. Слава Богу. Во таке величне свято. Свято, в нім стільки Божої краси, звільнили людство від прокляття, народжений був Божий Син. Прекрасне стався з неба. Явилась Божа благодать, і ми всі маємо потребу, щоб по Христа йти сліда. Такий чудесний подарунок, умер в світі Божий Син. За зіркою вперед, скорість до того, хто гріхи простив, до того, хто залишив небо. Щоб за людей життя віддав, кличе завжди нас до себе, у нас кінцені з ним літа. Амінь. У Вифлеємі, стайні на сіні, Христос родився, всі на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, бо Сину славу віддайте. Амінь. Ісус любить діточок, мальчиков і дівочок, і не тільки на дітей, розвивів у всіх людей. Амінь. Господь пастир мой, ні в чому я буду нуждатися, Он покоїть мені на злачних пажитях і водить мене к водам тихим, підкріпляє душу мою, направляє мене на стезі правди ради імені Своєго. Якщо я пойду і долини смертної тіні, не убою зла, потому что ты со мной, твой жезл и твой посох, они успокоят меня. Ты приготовил предо мной трапезу, веду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполня. Так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и пребуду в доме Господе я многие дни. Аминь. Слава Богу. Плакалась такая ніч, и садати треба. Це ніч. Прошила темна річ, прийшов спасити з неба. Це ніч Бог неба пригрила за тих, що не дрмали. О, раз ночити спів, як ангели співали. Це ніч родився Божий Син, величний і маленький. Найбожіше продався Він у нашому сердечку. Амінь.
О, Вифлеємі, стані на сінь, Христос народиться, сінь на спасіння. Люди радіться, Христа віддайте, Божому Сину, Раба на небі. Сину. Що? Раба на небі. Богу Святому, на землі спокій, воду людському. Амінь. Звучи рождественский мати, рожденный Маною, который землю посетил, нас небом соединил. Теперь у нас мусульмане час утра зари, читать евангельскую весть и с Богом говорить. По звуке песен иль чище, с Иисусом хороша, а крито небо лятоще с тех пор, как он пришел. Пришел на свет и разум дать из огрехов, что нам Бога знать и отрекать богов. Паны, а ночи позаю воз, помнится очи и Иисуса Христос. Иди сопощей, законный овец. Имя теперь нас любит, назвеем Отец. Аминь. Слава Богу. Ныне ангел нам спустился и пропел, Христос родился, аминь. Вся країна співає, нині кругом Рождество, люди, ми вас вітаємо, славі Господні Рождество, небо нехвильних варіння, нам народитися, ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя, чистися, щиро співайте, славу Ісусу Христу. Мир на земле спустя, Бог вам на святі святу. Небо тайфильних варіння, нам народилось дитя, ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Чистися, щиро співайте, славу Ісусу Христу. Мир на землі спустя, Бог вам на святі святу. Амінь. Та маленька, я тут скоро нагодую до Христа садатком, сына доб'ю. Дитятку зазову, що все, яке ти йти вже. Амінь. Як сьогодні народити в день Христового Христа, тішиться трус, летіти ангелки, звучать слово «Слава, слава Богу в небі, на небесах звучав та спів, родись для мене і тебе, Вифлеємі, цар царів». Амінь. Мама ж небо жив, небо база надо тих, а я його любив.